Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні, як я й колись обіцяла, хочу продовжити розповідь про людину незвичайну. До нього не було і не знаю, чи буде ще така на світі. Черчилль. Неперевершений. Ви вже знаєте, що книжку дуже гарну про нього написав на основі документальних досліджень наш улюбленець України Джонсон, Борис Джонсон. І знаєте також про те, я наголошувала, що Черчилль був неймовірним, і його життя є доказом того, як одна людина може формувати світовий лад. Я говорила про літературний подвиг Черчилля, говорила про те, що він лауреат Нобелівської премії, цитувала Джонсона, і підкреслено було його про його дивовижну пам'ять самого Черчилля. І знаєте, скажу неймовірний факт і неймовірні спогади згадаю тих, хто його знав. А факт такий, він міг читати, він прочитав кілометри книг. А якщо бути точним, більше 5000 книг. Ну, уявіть собі, якщо одна книжка може бути ось так, такого розміру, скільки це було прочитано. Він тримав у своїй пам'яті, а ту пам'ять називали слонячою, стільки поетичних творів, що люди вважали його якимось музичним апаратом. Отак просто натисни кнопку і слухай. Він здивував американську пару Франкліна і його дружину Елеонору Рузвельтів, коли читав на пам'ять Омара. Каже, ми з чоловіком, дружина згадує, ми з чоловіком перезирнулись. Ми могли обоє процитувати кілька рядків, але не весь твір. Весь твір – ні. А він цитував величезні уривки і Омара Хайяма, і Шекспіра, і вже навіть коли йому, Черчиллю, виповнилося 80 літ, він міг якось так от раптово викликати з пам'яті рядки Арістофана. Дивовижно. І що ще дивовижно, що він мав надзвичайно потужний, шалений, розумовий запал. Про нього так і говорили. Ось іде Вінстон Черчилль з його стосильним розумом. Чуєте? А він був просто нездатний по-іншому простоювати без діла. Він навіть сам, знаєте, як про себе казав? А так, я не можу, розумієте? Ну, я не терплю вкладатися спати вночі, відчуваючи, що щось не зробив. Ну, каже він далі, це як не лягти спати і зуби не почистити. Його запаси енергії були феноменальні. Він такий мав гострий аналітичний розум і неймовірну дивовижну пам'ять, а ще інтуїцію, що цим вражалися всі, хто його знав. Всіх вражала особлива його інтуїція. І він, ви знаєте, що сказав одного разу? А це було 23 листопада 1932 року. Він, інтуїтивно розуміючи загрозу, яку складав фашизм, так напророкував. Гітлер
захопить Францію, Бельгію, Польщу, Румунію, Чехословаччину, Югославію. Вони всі ці три країни у небезпеці. Це було, ще нагадую, в 1932 році. Він такий був, що потребував літаків, танків для оборони не тільки своєї країни, а й для того він, як сам колись висловився, щоб зла поменшало у світі. І ви знаєте, його енергія була спрямована також на те, щоб подолати оте зло. Що він робив з цього приводу? Це були його інноваційні різні технології. Ну, танк то він вигадав, розумієте? І запросто міг увірватися в кабіну літака і взяти штурвал. Не боявся риску. Ніколи не боявся ризикувати. Якось відчував, мабуть, захист небесних сил. А ще, щоб ви знали, що він був ключовою особою у формуванні закладин, у формуванні і закладанні підвалин підвищення добробуту на початку ХХ століття. Якщо я скажу, що він сприяв отриманню британськими робітниками центрів працевлаштування, далі, страхування в разі безробіття. Якщо він запроваджував перерви під час роботи на чай, то можна собі уявити, що не тільки в його країні, а й в більших державах це запроваджували для використання. Що ще цікаво, він систему тюремну реформував. Він побудував військово-морський флот. Він ніколи не брехав, він ніколи не обманював. А політикам, знаєте, що він радив? А він так казав: треба бути впевненим, треба мати здатність передбачати, що відбуватиметься завтра, наступного тижня, місяця, року. І ще на додачу, треба вміти пояснити опісля, чому сталося так, а не інакше. Ви бачите, який він був? Ну, я, наприклад, особисто від цієї людини у захваті. Ще таке скажу. Жоден сучасний політик, ну, не може з ним конкурувати. Найкращих у темпах роботи, в риториці, гуморі, проникливості, оригінальності, до таких треба рівнятись, вчитися в таких і робити все для того, аби наше життя ставало кращим, добрішим, милосерднішим і без війни. А на цьому слові бувайте здорові, зустрінемось.